Одеці будують перший в Україні муніципальний технологічно-інноваційний простір. На якому етапі роботи і в чому його унікальність, знаємо. Розпилили двері болгаркою та скували кайданками. Кордівці затримали підозрюваного у вбивстві вінничанина. На скільки років може повернутись до в'язниці раніше судимий? З роботою Вінницького денного центру допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства, приїхали знайомитись представники соцслужб територіальних громад області. Мої вітання в ефірі новини на телеканалі Віта. Всю найактуальнішу інформацію доби, що минає, вже зібрали мої колеги, тож ми готові розпочинати. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Відкритий для усіх сучасний та креативний. У Вінниці триває масштабна реконструкція інноваційно-технологічного парку «Кристал». На території колишнього заводу на 600-річчя з'явиться перший в Україні муніципальний простір, який допомагатиме бізнесу, місту та громаді реалізовувати свій інноваційний потенціал. З місця будівництва повернулася і наша знімальна група. Детальніше про хід робіт розкажемо далі. Ця металева крихітка наче іграшкова, гарцює на великій пісочниці. Втім, виконує зовсім не маленьку роботу. Прямо зараз майстри закладають фундамент. Це кипить робота на території заводу «Кристал». Тут триває масштабна реконструкція. Вже зовсім скоро корпус колишнього заводу на 600-річчя перетворять в інноваційно-технологічний парк. Будівництво проводиться в середині існуючої будівлі. В ній ми маємо розмістити триповерхову будівлю Вінницького інноваційно-технологічного центру. Для того, щоб ці три поверхи вмістити, були змушені понизити рівень існуючої підлоги. Виконана підпірна стінка з шпунтів. Шпунти закручені, підлога понижена і зараз виконуються фундаменти. Загалом територію технопарку поділили на дві частини – корпус А та Б. Оновлений простір площею понад 8 тисяч квадратних метрів стане магнітом для креативної молоді. Тут з'являться ФАПи, лаб-лабораторії для стартапів, IT-школа, офіси, конференц-зали, дитячий техноцентр та місце для розвитку підприємництва. Перший, другий і третій поверх буде він відкритий. На цю сторону він буде закритий фасадом. Всередині ми зможемо побачити свій внутрішній дворик, відкритий, оранжерея така, в якій буде потім стояти панорамний ліфт, і коли людина буде підніматися, ми будемо бачити цю всю красу. Відкритий для кожного, сучасний та креативний. Вінницький технопарк «Кристал» не лише буде першим простором у нашому місті, а й стане першим муніципальним центром інновацій у всій Україні. Загалом ідея «Кристалу» в тому, що це ціла екосистема. Можна прийти сюди з ідеєю на серветці і тут знайти партнерів, тут можна знайти апгрейд своєї ідеї, тут можна знайти співробітників для свого стартапу і навіть інвесторів. Загалом наша задумка в тому, щоб підприємства реєстрували бізнеси в Вінниці, податки сплачували в Вінниці, в Україні, а продавали на весь світ. А наша задача їм в цьому допомогти. Проект створення технопарку у Вінниці реалізовує з 2018 року. Разом з муніципальними інвестиціями на реконструкцію інноваційного простору передбачені і бюджетні кошти. В травні цього року генеральний підрядник виграв тендер на суму 103 мільйони гривень. З цих коштів у нас у 2021 році є 23,5 мільйони гривень, з яких 9 мільйонів гривень з Вінницького міського бюджету. Ми претендуємо ще на додаткове фінансування наступного року, щоб можна було вже наступному році завершити літеру Б і запустити її повноцінне функціонування. Загалом на об'єкті вже встигли замінити та утеплити дах, прокласти нові тепломережі та підсилити суміжні стіни. Завершити будівництво технопарку планують наприкінці 2022 року. Анастасія Антонюк, Володимир Гірявенко, новини, телеканал Віта. Замість звичайного кабінету музики багатофункціональну мистецьку студію отримали учні Вінницької школи номер 12. У спеціально облаштованій кімнаті школярі можуть слухати музику, грати на музичних інструментах, записати трек, зняти відеокліп та навіть запрошувати професіоналів на майстер-класи. Створили студію завдяки перемозі в конкурсі «Бюджет шкільних проєктів». Ідею подали самі учні. Ми хотіли створити студію, точніше арт-простір, в якому ми могли б збирати дітей, знімати різні відео, записувати музику, проводити різні заходи та інші мистецькі події. Тут буде вже зніматися новини школи, а також проводяться інші заходи за участі музикантів.
На реалізацію мрії учнів було витрачено понад 300 тисяч гривень. За ці кошти приміщення для творчого простору відремонтували, придбали проектор, демонстраційний екран, ноутбук, професійний фотоапарат, мікрофон для звукозапису, гітару, цифрове піаніно, меблі та інший необхідний інвентар. З великим задоволенням очікуємо, коли вже тут будуть перші лунати пісні, перші театральні вистави, коли сюди можуть вже заходити малята для того, щоб грати в ляльковий театр. Ми сподіваємося, що наша ситуація педагогічна покращиться, ми можемо сюди долучати лише один клас, не лише один колектив, але й можемо долучати сюди, об'єднувати всіх діток нашої школи. Побив і залишив помирати. У Вінниці жорстоко розправились із 71-річним чоловіком. Численні удари пенсіонер отримав від знайомого, з яким на березі річки розпивав алкоголь. Закривавлене тіло потерпілого помітили рибалки. Вони викликали на місце правоохоронців. Підозрюваного вже затримали. Подробиці розкажемо у сюжеті. Розрізають двері до помешкання зловмисника. Це оперативні кадри затримання підозрюваного у жорстокій розправі над 71-річним вінничанином. Руки за спини. В комнаті що є? Нікого ні. Затриманому інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвело до смерті потерпілого. Закривавлене тіло чоловіка виявили рибалки поблизу пляжу Хімік. Ми сиділи минут 40, ми ізначально його там не бачили були. І десь через минут 40 колега говорив по телефону, він замітив, що там хтось лежить, ногу чи замітив. Він підходив, підійшов ближче і побачив, що там лежить тіло. Він полежав між двома тими бетонними плитами великими. Як з'ясували в ході слідства, загинув чоловік від рук товариша. Один з відпочивальників розпочав бійку. Він завдав головою об камінець декілька ударів, внаслідок чого потерпілий впав. Після того він почав його наносити удари руками і фактично завдав тілесних ушкоджень, від яких в подальшому той помер. За бійкою спостерігав іще один чоловік, однак розбороняти товаришів не взявся. І разом із кривдником залишив потерпілого помирати. Може бути і за п'яного. Другого нічого не може бути. Зловмисник наразі знаходиться у СІЗО. За скоєне йому загрожує 10 років ув'язнення. Ступінь провини його друга слідство ще з'ясовує. Софія Бабейко, новини, телеканал «Віта». Збив пішохода просто на зебрі. ДТП сталося ввечері у Вінниці на розі вулиць Довженка-Братславська. За кермом Нісану перебував 47-річний водій. Постраждалому чоловікові 66 років. Відомо, що аварія сталася неподалік поліцейської станції. Зі слів самих правоохоронців, вони почули характерний звук, тому швидко прибули на місце події. Надавали першу домедичну допомогу постраждалому. І щойно приїхала швидка, передали пішохода медикам. Попередньо відомо, що під час падіння він вдарився головою, травмував. Тому на фото, які опубліковані в соціальних мережах, видно на асфальті кров. За таке правопорушення кримінальним кодексом передбачено до 3 років обмеження права керування транспортними засобами з позбавленням водійського посвідчення. Унікальний і єдиний у місті. У Вінниці встановили проакційний пішохідний перехід. Облаштували його на вулиці Магістратській. Розмітка зебри не нанесена фарбою, а з'являється на дорозі за допомогою проектора. Пішохідну розмітку дублюють світлодіодні лампи. Це створює яскравий світловий коридор, який помітний за 150 метрів навіть у несприятливу погоду. Пішохода водії бачать завдяки своєрідному мерехтінню, яке виникає. Відповідно, підвищується видимість та безпека на дорозі. Наразі новинка ще не працює, її до кінця тижня тестуватимуть та налаштовуватимуть. За планом, встановлені на стійках датчики реагуватимуть на пішоходів, які підходять до переходу, після чого проекція з'являтиметься на дорозі. Якщо проекційний перехід отримає схвальні відгуки від водіїв та пішоходів, їх почнуть встановлювати і на інших вулицях Вінниці. Вина наодинці з проблемою домашнього насильства. Вже більш ніж півроку у Вінниці працює денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Аби ознайомитись з його роботою, до нашого міста приїхали представники соцслужб з 9 територіальних громад нашої області. Подробиці візиту в сюжеті Тетяни Марчук.
Більше 100 квадратних метрів площі, сучасні меблі та техніка, іграшки та розмальовки для дітей. Так виглядає Вінницький денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. Перейняти досвід та ознайомитися з його роботою приїхали представники соцслужб з 9 громад Вінниччини. Постраждалі особи, які звертаються до нас, отримують послуги в денному центрі. Тобто протягом дня вони тут можуть перебувати разом з дітьми, можуть тут працювати з ними як психолог, так і фахівець із соціальної роботи. Тут куточок є для дитини, де вона може проводити час, помалювати, погратися. Центр з'явився у Вінниці на початку року. Завдяки перемозі у конкурсі міста та громади вільні від домашнього насильства. Просторі приміщення центру та дві квартири для кризових кімнат виділила міська рада. Обладнали їх коштом представництва фонду ООН. У нас є кризові кімнати. Одна зараз вже кризова кімната функціонує. Там можуть перебувати дві жінки з дітьми, тобто це дві окремих кімнати. В кожній кімнаті може перебувати жінка разом з дітьми. Є спеціально обладнані дитячі ліжка, тобто там вони можуть перебувати цілодобово. В квартирі ці забезпечені комунальними послугами, там можна попрасувати одяг. Окрім цього, у Вінниці вперше в Україні створили мобільну бригаду, яка екстрено виїздить на виклики, що стосуються домашнього насильства. У її складі психолог, фахівець із соціальної роботи та водій. Кошти на це виділили з міської казни. У нас вже є невеличкий досвід, ми маємо можливість поділитися з колегами, з чого починати, як діяти, як працювати з колегами, з поліцією, службою у справах дітей, з медиками. Це дуже важливі питання і тому є така велика необхідність круглого столу, столу спілкування. На ознайомчий візит до денного центру приїхали представники громад, де уже цьогоріч планують створювати спеціалізовані служби для допомоги постраждалим від домашнього насильства. Денний центр з двома кризовими кімнатами невдовзі з'явиться і в Томашполі. Сьогодні ми побачили багато цікавого. В нас також вже заплановані, вже йдуть ремонтні роботи, проте ми побачили чужий досвід. Багато ми проговорили досвіду такого з практики, тому що ми якби теоретично підготовлені, так, психологічно налаштовані. У нашому місті денний центр створили одним із перших в Україні. Тож ділимось досвідом не лише з громадами Вінниччини, а й з іншими обласними центрами. Цьому році фонд знову продовжує з нами співпрацю. Міська рада виділила ще приміщення, виділила ще квартиру. Крім двох кімнат, буде ще дві кімнати, буде приміщення для працівників. Тобто ми будемо розростатися, тому що є велика потреба. Лише з січня 2021 року послугами денного центру скористалися 209 людей. Кризовою кімнатою – 12 жінок з дітьми. Тетяна Марчук, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Далі у випуску. У Вінниці підвели перші підсумки впровадження концепції інтегрованого розвитку Вінниці 2030. Скільки проєктів вдалося втілити та якої думки про них німецькі експерти? Кількість коронаінфікованих зросла майже вдвічі, і серед хворих чимало дітей. Як вберегти від інфікування найменших? Супергерої на автівці з сиреною провели урок безпеки життєдіяльності для найменших вінничан. Чого навчали крихіток, знаємо. Концепція інтегрованого розвитку Вінниці 2030. Чим допомагає стратегічне планування місту? Які проекти вже вдалося розпочати та як це сприятиме привабливості міста? У Вінниці підбили перші підсумки впровадження концепції. Під час робочого візиту свою оцінку міській управлінській команді дав представник Німеччини, директор проекту «Інтегрований розвиток міст України-2» Ерік Швайкхарт. Свою роботу в Україні новий директор проекту «Інтегрований розвиток міст-2» Ерік Швайкхарт розпочинає з візиту до Вінниці. Ключові питання, які обговорив з представниками мерії, це подальший успішний розвиток нашого міста та підтримка від німецького агентства GIZ. Ми маємо запланованих три заходи. Буде проведено онлайн-опитування про застосування інтегрованого розвитку в структурах і процесах міськрад. Тут працюватиме міжнародний експерт, що підтримуватиме впровадження концепції інтегрованого розвитку в контексті громад. І пройде навчальний курс «Кваліфікація 2030» з акцентом на управління проектами.
Завдяки розробленій у Вінниці стратегії інтегрованого розвитку та покроковій, консультативній і фінансовій підтримці Німеччини та Швейцарії, місту вже вдалося розпочати 42 із 51 запланованого стратегічного проекту. Для нас важливо було створити такий документ, який би був би для нас дороговказом на наступні 10 років щодо розвитку територіальної громади. Всіма тими внутрішніми або нашими місцевими особливостями і з тими зовнішніми викликами і глобального масштабу, і загальнонаціонального масштабу, які в нас були на той момент, які очікують нас ще попереду. За підтримки GIZ втілюються такі проекти, як створення рекреаційної зони алея 12,7 кілометра, концепція розвитку району Замостя, реконструкція парку «Хімік», створення Вінницької милі. Останній проект досить дороговартісний, проте має до невпізнаваності змінити міську мобільність на проспекті Коцюбинського. Це підвищить імідж міста, тому що це є, по суті, воротами для гостей міста, тому що проспект починається з залізничного вокзалу і з'єднується вокзал з центром міста через цю вулицю. І ми розуміємо, що варті інвестиції в цей проспект, тому що вони в довго тривалій перспективі дадуть не прямий, але ефект і для міста, і для міського бюджету, і для громадян, і для гостей. Амбітним проектом для міста та регіону в цілому є реконструкція аеропорту Вінниця. Мова про аеровокзал та злітно-посадкову смугу. І вже цьогоріч за підтримки GIZ має бути розроблена концепція мастер-плану аеропорту. Бачення розвитку території або генеральний план аеропорту до 45-го року. Рекомендовані етапи розвитку інфраструктури, що нам потрібно по наземному доступу, інженерні мережі, зони обмежень висотної забудови, тому що міська громада розвивається і щоб потім не було проблем конфлікту між різними забудовами, то відповідно ця карта допоможе планувати всі інші забудови навколо аеропорту. Також буде карта з рівнями шумів, щоб потім при плануванні тієї житлової забудови ніхто не планував будувати житлові будинки там, де буде очікуватися найбільша шумова територія. Вже виконано великий обсяг роботи. Наступний етап – це моніторинг проєктів концепції інтегрованого розвитку. Та вже зараз ми бачимо, що Вінниця є однією із найбільш залучених, найактивніших і найамбітніших в реалізації проєктів концепції інтегрованого розвитку. І, що важливо, найкраще підтримує зв'язки з іншими містами-партнерами. Активність представників муніципалітету, громадськості, експертів і дало такий позитивний результат. 7 років поспіль, згідно всеукраїнським муніципальним опитуванням, Вінниця є найкомфортнішим містом України. А фахово розроблена концепція інтегрованого розвитку дозволяє утримувати беззаперечне лідерство. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Тим часом ковід продовжує атакувати населення. На Вінниччині за минулу добу зареєстрували 275 випадків інфікування. Це майже вдвічі більше, ніж днем раніше. Наш регіон опинився серед 11 тих, які найближчим часом можуть бути внесені до помаранчевої карантинної зони у зв'язку із підвищеним рівнем захворюваності на ковід-19. Загалом на території держави маємо більше 12 тисяч хворих за добу. З них майже 300 медиків та близько 1200 дітей. Водночас лікарі нагадують, єдиний спосіб вберегти себе від важкого перебігу хвороби – щеплення. Ми бачимо зростання кількості випадків захворюваності у всіх, в тому числі і у дітей. У нас триває вакцинація дітей з 12 років. Вакцинуємо дітей за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я. Були виділені цільові групи для першочергової вакцинації. Це діти, які мають супутню патологію. Діти повинні виїхати на лікування або на навчання, або для з'єднання з родиною. І нагадаю, ті вінничани, які отримали 2 дози щеплення від коронавірусу, мають можливість взяти участь в акції «Вакцинуйся, збережи життя» та виграти цінні подарунки – велосипеди, телевізори та суперприз – автомобіль. Реєстрація учасників для першого розіграшу триває до 17 жовтня, другого розіграшу – до 13 листопада та третього розіграшу – до 15 грудня. Переможці акції визначаються за допомогою електронного сервісу шляхом вибору випадкових чисел серед зареєстрованих учасників.
Тим часом полії листя додають роботи рятувальникам. Лише за добу бійці ДСНС 5 разів виїжджали гасити полум'я в екосистемах. Палало в різних частинах області. До ліквідації пожеж залучили 5 одиниць спецтехніки та 25 чоловік особового складу із Жмеринського, Вінницького, Шаргородського, Гайсинського та Тростянецького підрозділів. Полум'я знищило декілька гектарів сухої трави. З початку року на території Вінницької області сталося 1830 пожеж. 507 з них – це пожежі в екосистемах нашого регіону. Зокрема, протягом останньої доби рятувальники 5 разів виїжджали на ліквідацію загорянь на відкритій території. Вогнем знищено понад 3 гектара землі. Загалом, з початку року вогнем опалено понад 240 гектарів землі. Зазвичай причиною виникнення пожеж на відкритих територіях є необережність людей. І нагадаю, у Вінниці працюють спеціальні мобільні групи з протидії спалювання листя. З середини серпня інспектори вже склали 24 адмінпротоколи на паліїв. Порушники мають сплатити штраф розміром від 340 до 1700 гривень. У муніципальній варті просять повідомляти про факти спалювання листя до ситуаційного центру або цілодобової варти. І не лише гасять пожежі, а й рятують на висоті, у воді та на дорогах. Супергерої на червоній автівці з сиреною провели урок безпеки життєдіяльності для найменших вінничан. Бійці ДСНС розповіли малечі і вихователям дитсадочка «Сонечко» про професію рятувальника. Особливу увагу приділили тому, який небезпечний може бути вогонь, та пояснили, чому сірники – це не іграшки. Рятувальники дозволили вихованцям дитсадка приміряти пожежну каску та бойовий одяг і показали обладнання, яке застосовують в екстрених ситуаціях. Ці ножниці предназначені для термобуклування потерпілого з автомобіля. Вони як розрізають, так і розтискають автомобіль. Розрізаємо різні частинки автомобіля, щоб потерпілого достати і передати кареті швидкій допомозі. Понад сотня оченят з цікавістю спостерігали за кожним рухом бійців ДСНС. Чи не найбільше вражень у малечі викликав пожежний гідрант. На згадку, дітки подарували рятувальникам малюнки і поділились враженнями від уроку. Нужно дозвонить 101. Это тот, кто помогает людям на пожаре. Пожарная машина. А что, тебе было интересно? Да. И там нам показывают такие ножницы, специальные, которые могут резать что-то. Ну, например, какое-то дерево, какой-то материал. Они очень довольны, это воспринимают, очень много эмоций, с радостью. Потом они еще тиждень ходят и наслаждаются своими воспоминаниями. А для учнів Вінницької школи на Поділлі замість вчителів урок провели газовики. Першокласникам розповіли, що робити, якщо вдома відчули запах газу. На майданчику, який імітує газову установку, школярі разом із фахівцями служби тренувались виявляти витік газу, підносили до труби прилад, газовий сигналізатор, який на витік газу реагує звуком. Бачите, це вже є витік газу. Бачите, як воно пікає, показує. Бачили? О! Це означає, що тут є витік газу і треба, щоб приїхала така спеціалізована машина і устранила витік газу тут. Бачили, чим шукають витік газу? А можна я попробую? Давай. Сюди. Діткам розказали, що таке блакитне паливо, як його видобувають і використовують у побуті. Для школярів і вихованців садочків такі уроки безпеки газовики проводять двічі на рік – до і після опалювального сезону. Аби замовити пізнавальну екскурсію, необхідно адміністрації закладу надіслати запит на «Вінницягаз». Це перша зустріч офлайн з дітками на теренах освітнього простору «Вінницягазу». До того, до початку карантину, ми виїжджали у школи, зустрічалися з дітками у школах. А в період карантину і в цьому році також ми надіслали у школи презентаційні матеріали, аби вчителі могли дітям розказати правила безпеки на уроках безпеки життєдіяльності, або якщо це дистанційна форма навчання, то презентації в електронному вигляді також можуть бути надіслані дітям. Це все на цю мить. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже завтра о 13:00, 19:00 та 22:00 годині.